Замість шафи шведська стінка, валіза, слугує за столик, а м'які іграшки – єдина окраса інтер'єру. Галина мала будинок у селі на Херсонщині, а тепер називає два матраси на 2 квадратних метрах у спортзалі школи квартирою. Це в нас така однокомнатна тимчасова квартира. Дуже дякую школі. Один матрас Галини, а другий її 8-річного сина. У нього почало випадати волосся від панічного страху. Хлопчик боїться артилерійських обстрілів, адже був у селі, коли по ньому гатили росіяни. Син дзвонить з армії. Мама, тікай бігом во Львов, каже, виїжджай, бо війна почалася. Я ще не вірила. І в перший день ввечері в нас у селі розбомбило дом, там мужчину на кусочки, жінки ногу відірвало. Постраждали там, ціла вулиця постраждала. Ми тоді в погріб бігали, постояли. У мене дитина полесіла, кругами волосся випало. І мені треба було виїхати, щоб його... До Львова Галина з наймолодшим сином приїхали в середині квітня. Відтоді живуть у школі, адже грошей на оренду квартири немає. Попри незручності, тут почуваються у безпеці. Кормлять нас дуже гарно, дуже тепло все, і душі в нас, і вода тепла, і туалети. Діткам всякі конкурси роблять. Так, дуже файно. Сусідка Галини Тетяна запасається хлібом. Це звичка, що виникла після 2,5 місяців перебування в підвалі у селі поблизу Мелітополя. Жінка не змогла жити під окупацією. Їй із 3 дітьми вдалося виїхати до Львова. Тому що там зараз росіяни у нас повністю. Вони повністю во власть взяли все село, там такий безпреділ, що нікуди, і в садику, і в сільському совєті, і школи, люди ті, що були образовані, працювали там. А зараз понабирали просто людей простих з села, ті, що навіть на полях працювали. У школі жінка знайшла другу теплу домівку. Дуже добре. Тут дуже-дуже-дуже хороші люди. Дуже добрі люди. Дуже хорошо. І дітям подобається, скільки друзів понаходили. Дітям у школі найкомфортніше. Для них організовують ігри та майстер-класи. А з облаштування домашнього затишку на квадратному метрі школярі вже й самі можуть проводити тренінги. 10-річна Олександра оздобила своє гніздечко іграшками та відзнаками з минулого мирного життя. Ще в мене є з дому одна іграшка. Така. Такий слоник. Ну і так все. Це мій диплом, що я танцювала. Таких, як Галина, Тетяна та маленька Олександра, чимало. Лише у цій школі живе 73 людини. У нас проживають в основному жінки з дітьми, тобто в нас є 32 дитини на даний момент. Вони з Харкова, Мелітополя, Бахмута, Краматорська. Просторі класи, спортзали, достатня кількість вбиралень, душові та кухня – усе це зробило школи придатними для тимчасового проживання. Переселенців у навчальних закладах оточили турботою. Їх безкоштовно одягають та годують 3 рази на день. Сьогодні наші мешканці на обід будуть їсти овочеву зубку, будуть їсти розсольник. Вчителі, які зранку проводили онлайн-уроки, після обіду волонтерили. Ми почали готувати їжу для наших біженців. От і працювали вже на кухні, готували. Звичайно, що це було непросто, але ми розуміли, що краще в такий спосіб ми можемо допомогти людям. Десятки тисяч переселенців з початку війни знайшли прихисток у школах Львова. Згодом люди виїжджали за кордон, поверталися додому або ж знаходили краще житло. Однак 2,5 тисячі біженців дотепер мешкають у навчальних закладах. Міська влада шукає, куди їх переселити, адже з 1 вересня планує відновити навчання для школярів. Перше, ми маємо збудованих 3 модульних містечка, де теж постійна динаміка переселення людей. Хто був тут довше, виїжджає, звільняється місця, ми одразу переселяємо тих, хто має бажання жити в модульних містечках, в ці містечка. Другий крок. Ми зараз облаштовуємо ще кілька містечок подібного типу. Окремо працюємо з керівниками професійно-технічної освіти, з закладами вищої освіти. Велику частину шкільних мешканців планують переселити у гуртожитки навчальних закладів. З початку серпня у школи вже ніхто не житиме. Приміщення почнуть готувати до 1 дзвоника. Вікторія Балицька, Вячеслав Душка, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».